Суми, 21 липня. День починається з тривог. Сповіщення йде про повітряну і хімічну небезпеки. Сигнали спецтехніки, поліція, надзвичайники, військові, аварійні служби, швидкі. Всі мчать в епіцентр події. Люди у спецзахисті. На очі загроза хімічного зараження. Це штабні тренування з практичним відпрацюванням заходів захисту населення при виникненні надзвичайної ситуації, пов'язаної з хімічною аварією. За легендою навчання, внаслідок ракетного удару військ Російської Федерації на хімічно небезпечному об'єкті сталася розгерметизація ємності з аміаком. Тренування проходило в 5 етапів. На першому відпрацьовували практичні дії з отримання та передачі інформації про факт виникнення надзвичайної ситуації, проведення розвідки та оцінки обстановки з оповіщенням населення. Останнє здійснювалося, зокрема, через медії, соціальні мережі, з використанням спеціальних автомобілів ДСНС та патрульної поліції в межах приватного сектору одного з мікрорайонів. Другий етап – міський штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації приступив до безпосередньої організації та координації аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Третій етап охоплював практичне відпрацювання дій з організації робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. На наступному, четвертому етапі відпрацьовували дії з евакуації населення з одного з мікрорайонів міста Сум. Завершилося навчання п'ятим етапом – підбиття підсумків тренування. Яку оцінку дали навчанням керівники міста та області? Чи можуть сумчани почуватися захищеними, розраховувати на безпеку завдяки місцевим службам швидкого реагування? Дивіться в деталях на телеканалі АТВ в понеділок 24 липня.